Чернігівський залізничний вокзал – одна з візитівок нашого міста. І в такому вигляді існує вже 66 років. Але досі має символи тоталітарної доби. Із забороненими символами – радянською зіркою та серпом і молотом, що висять на вході до вокзалу, нарешті вирішили попрощатися. Відповідне розпорядження зробили в Міністерстві інфраструктури, у відомості якого знаходиться вокзал. Цього ж вимагає і закон про декомунізацію. Є розпорядження виконуючого обов'язки міністра інфраструктури Омелян, його прізвище, який зобов'язав Укрпошту, Укрріджфлот, Укрзалізницю і всі інші там підвідомчі його структури провести необхідні заходи по декомунізації, тобто познімати герби совєтські, всякі там серпи й молоти і всю цю атрибутику комуністів буде знято. Люди, що користуються послугами вокзалу, особливо не придивляються до символів держави, що чверть століття як зникла. Не знаю, як правильно сказати, але що до Росії я відношусь, звісно, отрицательно, тому що дуже багато погибає наших синів і все. А так, до цих символів, ну чим символи винуваті, не чим. Знімати хорошо. Нормально. Облдержадміністрація вже надіслала лист з роз'ясненнями керівництву вокзалу. Зніматимуть лише радянські символи, фігури, що прикрашають будівлю, не чіпатимуть. Всі прикраси і символіка на вокзалі вже зафільмовані, а кадри зберігатимуть в музеях. Перше, що зустрічає людей, коли приїздять залізничним транспортом, тому зрозуміло, що дрібниць в цій справі не буває. Ну і зрештою, просто треба очистити наші міста і села від комуністичного цього всього сміття, яке колись Вацлав Гавел говорив, що якщо ми не помічаємо символів тоталітаризму, значить тоталітаризм переміг. А ми не помічаємо. Символи тоталітарної доби також переберуть з усіх вокзалів і станцій області. Державні кошти, спрямовані на вирішення проблем переселенців, витрачаються неефективно, вважають фахівці Інституту суспільно-економічних досліджень. Вони кажуть, на забезпечення потреб внутрішньопереміщених осіб виділяються мільярди гривень з бюджету України. Мільярди євро надають міжнародні донори. Проте не завжди витрачання цих грошей відповідає дійсним проблемам переселенців. Яким чином ці мільярди, яким чином ці кількісні показники впливають на якість життя самих внутрішньопереміщених осіб, ми, на жаль, не дуже розуміємо, тому що ця інформація є не зовсім прозорою, і так само, судячи з того, скільки коштів заходить і якими залишаються ці проблеми, ми можемо говорити про те, що ці кошти, на жаль, використовуються неефективно. Питання використання державних коштів на потреби переселенців зацікавило громадськість. Учасники громадської ініціативи Луганщини перевірили, як ці ресурси витрачаються на мирних територіях Луганської і Донецької областей. Там, за даними Мінсоцполітики, зареєстровано майже половину вимушено переміщених осіб. Результати моніторингу виявилися невтішними. І в цілому складається така картина, що финансирование из средств как из местных, так и из государственных все хуже и хуже. Был сделан анализ тендерных закупок. Так вот, большая часть по Луганской и Донецкой области в социальных учреждениях, это медицина, это образование, уходит к тому, что большая часть затрат это затраты на коммунальные услуги этих учреждений. Стурбувала активістів також відсутність харчування в дитячих садках і школах. Знизилась активність підприємців, які там зараз знаходяться. І просто нікому обезпечувати це питання. Тобто тендерні торги проводяться, а учасників, к сожалению, нету. В Інституті суспільно-економічних досліджень вважають, до контролю за витрачанням державних коштів потрібно залучати громадськість на місцях. Фахівці з Києва збиратимуть дані про те, хто і скільки коштів виділив та на які потреби вони мають бути витрачені. А вже громадськість слідкуватиме за доцільністю використання цих коштів у своїх містах та районах. Ми знаходимося в Києві і прекрасно розуміємо, що те, що відбувається тут, те, що відбувається
безпосередньо в міністерствах, дуже сильно віддалений від того, яким це повинно бути і яким це бачать безпосередньо особи внутрішньопереміщення. Механізм контролю за витрачанням бюджетних грошей експерти прописали у білій книзі. Першочерговими завданнями в цьому процесі вони вважають систематизацію даних про ВПО і запровадження програми їх підтримки та соціальної адаптації. Таку програму Кабмін затвердив в останні дні минулого року. А ще у вирішенні проблем вимушених переселенців мають брати участь самі переселенці, бо вони, як ніхто інший, розуміються на потребах постраждалих. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Вже майже два роки мешканці Донеччини мігрують в пошуках нормального життя поза межами рідних міст. Однією з найуразливіших категорій переселенців є пенсіонери. Героїні нашого сюжету мають різні долі. Одначе в кінці життя цих жінок об'єднала війна. Сьогодні, після сьомого десятку, в буквальному сенсі вони починають все спочатку. Вибухи снарядів та обстріли забути вже навряд чи зможуть. Я з Київського району, іменно з району аеропорту і железнодорожного вокзалу. Вокзал в 1,5 кілометри від нас, аеропорт, якщо по прямой. Мікрорайон мій, там, де я живу, знаходиться по трасі Углегорск-Дебальцево справа, а зліва траса йде на Горловку. І от коли починалися от ці обстріли на Горловку, вони попадали і нам. Не витримувала, я вже, мені серце так, я чувствовала, що це, і коли плакала і просила міра, Бога, тишини. Це місце компактного проживання для переселенців у Слов'янську. Тут проживає 38 втікачів від обстрілів. Проживання для людей організувала місцева християнська церква. Центр став домівкою для багатьох категорій людей. Не виключення і ці жінки. Живуть дружно, мовляв, в таких умовах сваркам не місце. Іначе не можна. Разве ми убежали тільки, вірні, вивезли нас оттуда, а ми тут будемо ругатися? Ні, Боже, сохрани. Рішення поїхати приймалось миттєво. Благо вивозили волонтери, котрі і допомогли потрапити у це місце. Переживши величезний стрес, здоров'я жінок вкрай погіршилось. Вони кинули все, що наживалось роками. Мої знайомі сказали, що якщо ти хочеш жити спокійно, можеш прийти на автовокзал, будуть їхати. Ну, я розраховувала, я поїду на недільку. Я навіть речі з собою не брала. Бросила там несколько этих в сумку і пішла. Зранку день починається із посильної роботи. Незважаючи на проблеми зі здоров'ям, кожна з жінок порається на кухні. Хтось займається постачанням, хтось прибирає зі столу. Робота знаходиться кожній. Со столов убирають, допомагають. Тут мені на що чистити овоща, готувати піч. Вони столи моють, там вони готують, допомагають готувати. Вони ходять на перший етаж за продуктами там. Стараємося різнообразити, тому що одно і те ж не готуємо. Сьогодні борщ, вчора суп був вермішелевий. Психологи зазначають, бажання повернутися додому характерне для переселенців будь-якого віку. Тим паче таке бажання гостро притаманне літнім людям. Війна, в свою чергу, визиває в них особливий вид стресу. Прошле, як будто розкладається на час. До травмы и после травмы. И таким образом сложности в адаптации к новым условиям, которые и в обычной жизни характерны для людей пожилого возраста, накладывается еще и травматический опыт. И человеку просто не на что опереться, чтобы строить планы. Центру допомагає церква, волонтери та благодійні фонди. Тому плата за дах над головою та харчування мізерна. На це якраз вистачає так званих переселенських виплат. У звичайних умовах мінімальної пенсії вистачило б максимум на тиждень існування. У нас їм живеться хорошо. Ну, якщо в цілому брати, то як і всім пожилим людям, мабуть, в нашій країні. Ну, от це от стан психологічне, ну, тяжело їм. Тяжеліше, ніж тим, хто у себе вдома живе. Мешканці центру власноруч вирощують овочі, роблять консервації, тримають птицю. Важко уявити, як би жили ці літні жінки без такої підтримки. Втім, гарні умови життя для переселенців – скоріше виключення. Здебільшого літні люди ледве зводять кінці з кінцями. 54 роки робочого стажу. Так що так. А пенсія?
Зачем это все это разделение нужно было делить, все этот Донбасс на какие-то куски, на части, не знаю. Як трапилось, що сьогодні рідна Донеччина розкинулась по обидва боки фронту, жінки і досі не розуміють. Одначе продовжують вірити, що останні роки життя вони зможуть прожити у власних домівках. Це моя родина, це Україна, і залишиться вона. Якщо у них магія вона буде якась республіка, то у мене в серці вона залишиться завжди Україна. Не тільки вся на Господа. У меня надежда, ничего не остается больше, как надеяться на все-таки, что что-то да, как-то изменится. Кілометр пішої прогулянки засніженим лісом, щоб доторкнутися до повстанської історії. Таку незвичну мандрівку мешканцям Донбасу влаштували координатори проекту «Схід і Захід разом. Різдво у Карпатах». Привезли своїх гостей до Криївки у Нупащу у селі Клубівці. У 51-му від рук НКВД-стів тут загинули 8 повстанців. Через 4 десятки років на місці сховку встановили хрест, а на початку 2000-х Криївку реконструювали. Тепер демонструють усім охочим, як приклад патріотичної звитяги. Сама архітектура цієї боївки, як вона будується, я думаю, що зараз на фронті побудована по такому ж самому принципу, всі там, де наші вояки, вони ночують, сплять в таких же самих Криївках, які ночували наші герої, вояки у УНУПА. От тому велика цінність, тому щоб люди просто знали, як воно будується, як воно є, як воно було не там далеко, десь на сході, а тут в них біля хати. Своїх вражень від побаченого мешканці сходу не стримують. Один за одним спускаються всередину Криївки, роблять знімки на пам'ять та вшановують полеглих вояків. Зізнаються, наживо повстанський сховок бачать уперше в житті. Було цікаво подивитися і взагалі відчути, як жили ті люди, які боролися за Україну, в яких вони умовах тоді виживали в зимовий період. І взагалі було цікаво подивитися на їхній спосіб життя, бо це нелегке випробування 4 місяці під землею жити. Хлопці захищали свою батьківщину. І цим все сказано. І вони своє життя поклали, я думаю, також, як і в нас в часи окупації німців на Донбасі теж. І в Авдіївці були, був партизанський загін, теж там полянські були. І не одні вони згуртували людей, але віддали своє життя за свій край проти фашистської окупації. Тут була проти засилля, проти тиранії, я не знаю, навали комунізму. Так от. Так що це вічна, як кажуть, пам'ять і шана. Відвідини Криївки, кажуть організатори, це лише частина масштабного проєкту, у рамках якого уже 8 запрошують на Прикарпаття гостей зі Східного регіону. Та цього року чи не вперше вирішили не просто поєднати Україну на час різдвяних свят, але й зініціювали побратимство міст всередині країни. Є традиція і така навіть мода брататися з країнами, містами Європи. Зокрема, Франківськ має таких 36 міст побратимів. Але всередині країни цих міцних зв'язків немає. Ця війна і все, що зараз в Україні діється, є підтвердження того, що такі зв'язки потрібні. Тому що енергія і потенціал людей всередині країни. Треба це відчути, побачити, об'єднатися, започаткувати гарні справи, щоб вони діяли нон-стоп впродовж року. Першим східним містом-побратимом Івано-Франківська стане, ймовірно, Краматорськ. Саме з ним учасники проєкту готуються напрацювати спільну програму взаємодії. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402. Рік тому, 19 січня, захисник Донецького аеропорту кіборг Володимир Бузенко востаннє розмовляв по телефону зі своєю матір'ю. Тоді він жодного слова не сказав про обстріли бойовиків, аби не засмучувати. За героїзм президент вручив матері кіборга-буковинця орден за мужність 3-го ступеня, присуджений герою посмертно. Вже рік Володимира немає, та свічка в оселі його матері Марії Бузенко не згасає. Ми що коло серця його теж так світло, що він буде оживати від цієї свічки, від цього світла. Кіборг-буковинець героїчно загинув під час оборони Донецького аеропорту, але матір і його друзі досі не можуть звикнути, що Володимира немає. Його родич та друг каже, Володимир мав чимало мрій, та війна завадила втілити їх в життя. А він каже мені, я дуже хочу дітей, дуже хочу вернутися додому, дуже хочу мати сім'ю, мати дітей. Це був дійсно
Да, були плани на життя, він хотів повернутися. За героїзм Володимира Бузенка посмертно нагородили орденом «За мужність» 3-го ступеня. Його президент особисто вручив матері Буковинця. Орден «За мужність» 3-го ступеня. Для вас це важливо чи не? Ну, для мене важливо, щоб він був живий. Добре медалі, коли людина, але треба, щоб він був живий з тою медаллю. Вже медаль посмертно. Це для мене. Подивися на медаль, холодна медаль. Та іншої думки бойові побратими та односельчани. Вони вважають, що Володимир заслуговує не лише на цю нагороду, а й на звання Героя України. Кажуть, навіть після поранення у Донецькому аеропорту кібер-буковинець продовжував бій і витягував з-під завалів своїх бойових побратимів. І таким щирим і відважним він був завжди. Він спас бабусю, людині було 80 років, була пожежа, і він врятував життя. Він зайшов у палаючий будинок, витягнув, на руках виніс людину, і після того, буквально за пару хвилин, пару секунд, будинок рухнув, стеля. Якщо б він це не зробив, всі б стояли, бачили, знаєте, а він пішов і зробив такий великий подвиг. То я думаю, що він ще, він, напевно, родилася людина з таким, можна сказати, героїзмом. Ті, хто знали Володимира Бузенка, хочуть, аби пам'ять про героя не згасала. Саме тому вже невдовзі одна з центральних вулиць села Великий Кучурів, де він народився і виріс, називатиметься на його честь. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Київські мурали – вуличне мистецтво чи узурпація публічного простору? Велетенські кольорові малюнки на фасадах будинків можна побачити усе частіше. Лише за останній рік у столиці їх було створено зо 20. Мурал-арт – це мистецтво настінного живопису. В українську столицю воно прийшло кілька років тому, коли дует вуличних художників «Інтересні казки» оформив перший масштабний стінопис. Тепер ці хлопці, відомі далеко за межами батьківщини, малюють у найбільших містах світу. До Києва ж усе частіше приїздять іноземні майстри. Австралієць Гвідо Ван Хелтен свій мурал присвятив красі українських жінок. На стіні 16-поверхового будинку він намалював дівчину, яка приміряє вишиванку. Побачити картину можна в центрі міста на бульварі Лесі Українки. Візерунки на вишиванці автор робив прямо з цегли, зафарбовуючи все і залишаючи цегляний орнамент недоторканним. Зображення претендує на звання найвищого стінопису в Європі. Його висота становить 43 метри. Від літа минулого року зі стіни будинку на Михайлівській наглядає за Києвом герой Майдану Сергій Нігоян. Його портрет завишки в 10 метрів з'явився у сквері Небесної Сотні. Автор муралу – художник з Португалії Алешандре Фарту. Він працює в унікальній техніці. Портрети створює не фарбами і пензелем, а вишкрібає будівельним інструментом зі штукатурки, що лишилася на стінах старих будівель. Обличчя виходять об'ємними та реалістичними. Тим і вражають. Однак не всі мурали в столиці мають художню вартість, кажуть мистецтвознавці. Нерідко вуличний живопис стає інструментом комерційної реклами чи політичної агітації. Відповідно, виходить за межі естетики. Як на мене, то питання якості естетики – це питання другорядне. Сьогодні відбувається узурпація взагалі такого поняття, як публічне мистецтво, комерційними компаніями і політичними силами. Дуже часто використовують художників для того, щоб вони зображували, ну, створювали якісь великі, яскраві, грандіозні об'єкти в Києві і в інших містах України. Уміння відрізняти мистецтво від пропаганди дослідниця українського стріт-арту пропонує вчитися у країн Заходу. Там вуличних художників шанують, але й від них вимагають поважати суспільний простір. У Берліні, який є столицею урбаністичної творчості, це виходить просто і результативно. В них є спеціальна програма, і вона дуже проста, навіть можна онлайн зайти там в форму і заповнити, що і хто хоче зробити на вулиці. Тобто там об'єкт, чи мурал, чи ще щось, вказати там розмір, матеріал, місце, та-та-та, і в самому кінці треба дати пояснення, навіщо. Якщо художник відповідає на питання «навіщо», то тоді вже можна про щось говорити. У нас такої практики немає і невідомо, чи вона з'явиться. Суспільне визнання київські мурали і без того отримали. Ними захоплюються, про них сперечаються, а ще їх зарахували до культурних пам'яток столиці. В мережі навіть карта цих об'єктів є. Відтак кожен, хто завітає до Києва, може розшукати цікавий йому малюнок і сам зробити висновок, є в тому прекрасне чи немає. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», «Красний Луч», Київ.
Вибух в центрі Чернігова. На першому поверсі багатоповерхівки по вулиці Горького, 54, вибуховою хвилею позносило балконні перекриття та віконні рами. Постраждав один чоловік, власник квартири, де стався вибух. Дуже сильний запах диму пішов к нам в квартиру, дуже сильний дим був. І почала горіти у нас обшивка двері. І дим, вогонь почав проникати в квартиру. Через щелі почав проникати в квартиру. Ми швидко затушили, не знали, куди, що робити. Відкрити двері не можна було, тому що там вогонь ще був. Тому ми чекали, поки приїде пожежна. Приїхали пожежна, постучали, перевірили нашу квартиру. Ну, все підключали, від сіті, всі електроприбори підключали, газ відключили. Ну, у мене була двері не на замок закрита, вона відкрилась моментально, ну, стукнула двері. Вона відкрилась, закрилась, ми одразу вибіжали і побачили таку картину. Двері, ну, вхідні відсюди двері, які ви ж вилетіли, вони просто двоє дверей туди улетіли. Тут он телевізор розбило, комоди, ну, так. Це слава Богу, що так, а ми тут от на кроваті спали. Мешканці будинку, які на момент вибуху знаходились вдома, повибігали на вулицю. Люди налякані, діляться враженнями. Хто що побачив у під'їзді та понівеченій квартирі. О, прийшли, півчаса назад і все. І горе побачили тільки. Зривна волна, і все. На 9-му етажі ліфт вирвало все. Железки на 7-му вирвало. Із потолка, навіть у нас посипала з потолка в кладовці штукатурка. О, там, возле ліфта, да? Возле твоєї квартири. О, в тамбурі, да? Да, в тамбурі. Я ще ж не була. Рятувальники, медики та правоохоронці приїхали вже за кілька хвилин після виклику. Постраждалого доправили до лікарні. За попередньою інформацією, у нього 20% опіків тіла. Про постраждалу квартиру та її пожильців інші мешканці будинку знають небагато. Кажуть, люди в'їхали сюди 2 місяці тому. Вони зробили ремонт, купили квартиру. Ну, хто такий, не знаю поки. Обичні тихі, спокійні люди, вроді такого нічого за ними не замечалось, ні дебошерства, нічого такого. Що стало причиною вибуху, остаточно поки невідомо. Офіційні джерела висувають кілька версій. З'ясовують, працює слідча група і МЧС, з'ясовують причини вибуху. Ну, причина, зараз декілька версій ми видвигаємо, тому що є причина газу, може ще якийсь бути вибуховий пристрій, але це буде виясняти слідча оперативна група. Коли вже більш детально будуть розбиратися по цій події. Ну, найбільше ушкодження ви самі бачите, що це балкон, рами оконні, і також вибухова хвиля пішла через площадку в інші квартири, де в квартирі номер 3 теж були вибиті двері, і входні, і міжкомнатні, тому десь був направлений вибух, тобто можливо, що це було з кухні. За фактом вибуху відкрито кримінальне провадження. За частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення або пошкодження майна. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 10 років. Аня Литвинець – дев'ятикласниця. Мріє про медичну освіту, тож уроків старається не пропускати, щоб добре підготуватись до екзаменів. Тому у школу в сусідній Сатиї входить щодня. Туди й назад по 3 з лишком кілометрів. І таких школярів тут 1,5 десятка. Ще восени вони могли під'їхати до школи, заплативши по 2 гривні. Вона ходила, ну, перше вона ходила дуже часто, а потім сказали, що маршрутка ламається, там всі проблеми. І потім з деяким часом просто маршрутку відмінили і ми почали ходити пішки. А коли ми почали щось казати, там, то нам сказали, щось не подобається, беріть та шукайте свій транспорт. А свій транспорт – це коні. Вони виручають сім'ю Поліщуків, які мають школяра-інваліда. Онукові Ліди Поліщук важко самостійно пересуватись. Щось і на ножки тако ходить. Ну, 10 клас ходить, то син забрагає коні, рано везе, поки завезе, приїде, вже мусить знову їхати на 2 часи. Кожного дня везе його до школи, і дощ, і все ще чуть по дорозі, які дітки йдуть, і він забирає. Або так, або пішки. Інших варіантів дістатися у школу в Сатиєві у діток немає. Цього року до виборів ходила з Дубно маршрутка, Дубнівська, сугубо привозити дітей. Оце рано приїде, і то вона приїжджає 8:30, тільки в Дядьковичі приїжджала. Вже 8:30 уроки йдуть в Сатиєві, в школі. То приїде, то не приїде, і навіть до виборів не доїздила і вже не їздить. І не їздить на сьогоднішній день.
не ходитиме у Дядьковичі і шкільний автобус, кажуть в районному відділі освіти. Укладати договори з приватниками з минулого року освітяни теж не можуть. Це має зробити сільська рада. Якщо не вдасться підігнати під розклад уроків рух рейсового автобусу. Район звернувся на рівень області про внесення змін в розклад руху маршруту Рівне Дубно через Дядьковичі. І на рівні області, якщо буде погоджені зміни в рух даного маршруту, підвезення буде здійснюватися з Дядькович в Сатиїв і, відповідно, Сатиєва в Дядьковичі. Зараз сільська рада зверталася до районної ради про додаткове виділення коштів. Розглядається питання про те, що сільська рада буде здійснювати чи укладати договір з перевізником на підвезення дітей. Але про автобус у селі тільки й того, що чули, маршрутка Рівне-Дубно через Дядьковичі в село не заїжджає. Тому люди обіцяють звертатися до обласного керівництва, щоб не йти, а їхати на уроки, мріє п'ятикласник Сашко, який вважає, що не в останню чергу через недитячі дорожні перепони страждає і його успішність в школі. Я можу запізнитися і можу пару разів буде запізнитися на уроки. Що... А як дощ, як сніг? Якщо дощ крепкий велико, то не йду в школу. Ольга Міхньо, Володимир Захаров, новини Рівного. Дев'ятнадцятого січня в головному управлінні поліції стартувала пряма телефонна лінія «Поліція на зв'язку». Впродовж години щовівторка мешканці області мають змогу поспілкуватися безпосередньо з першими особами керівницького складу Національної поліції в Дніпропетровській області. Розпочав спілкування, що має стати традиційним, начальник головного управління Ігор Репешко. Чому це все робимо? З моєї точки зору, знаєте, чем больше будет поступать информации, чем быстрее она будет поступать информация к органу, который может достаточно быстро отреагировать, это положительный момент. Враховуючи, що далеко не всі мешканці зможуть прийти на особистий прийом до головного управління, особливо це складно людям з віддалених куточків області, а озвучити свою проблему та задати питання на прямій телефонній лінії значно простіше, переконаний головний поліцейський області. І обіцяє, всі ці питання та звернення триматиме на особистому контролі. Скажіть, будь ласка, я би хотіла у вас узнати свої дальніші дії. 5.11.2015 в Ленінське відділення поліції я подала заявлення. По поводу аліментів на свого бувшого мужа. Ну, по сей день ніяких дій немає, ні зі сторони участкового. Давайте сьогодні з вами зв'яжуться, і я з вами, або я з вами зустрічусь, або зустрічуся з чоловіком, якому поручили, і ми розберемося з цим питанням. Переважна більшість запитань, адресованих начальнику управління, в ході прямої лінії стосувалися кримінального впровадження. Мешканці житлового масиву «Західний» наполягають на необхідності стаціонарного поліцейського відділку в їхньому районі. Жителі Красногвардійського скаржаться на безчинство співробітників місцевого райвідділу поліції. Хтось отримав роз'яснення, хтось – запрошення на особистий прийом. За словами начальника управління, чим більше і швидше інформація дійде до органу реагування, тим більше можливості позитивного вирішення проблеми. Те проблеми, які у вас на території виникають, це повинна бути не тільки проблеми поліції, а прежде всього і населення, яке там проживає. Пожалуйста, приходите, участвуйте в розгляді заявлень, і тоді це буде дійсно польза і для суспільства, і для поліції. За минулий рік безпосередньо до головного управління збільшилась кількість запитів, звернень та пропозицій громадян на 21% і склала майже 9 тисяч. Керівництвом було прийнято близько 800 осіб. Щодо прямої телефонної лінії, то відтепер вона працюватиме щовівторка з 15 до 16 години за телефоном 756-54-54. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал. Всі добре знають, які продукти харчування користуються попитом. В перелік товарів входять крупи, соняшникова олія, молоко, хліб, яйця та картопля. Тобто продукти класичного кошика. А чи задумувалися ви над тим, що деякі товари ви з тих чи інших причин перестали купувати? Адже продукти, як і одяг, також можуть вийти із моди. Краще за всіх про ці тенденції знають у рівненських супермаркетах касири. За словами Юлії, касира супермаркету, відповідно до сезону є сплески продажу на деякі продукти, а є спади.
Наприклад, у зимовий сезон більше акцентують цитрусові, ананаси, ну, фрукти. Також велику роль відіграють в нашій справі релігійні свята. Це такі як новорічні, піст, різдвяні свята. Якщо до Нового року був попит більш на рибну продукцію, на пісні продукти, морепродукти, то тепер зросли кондитерські вироби, подарункові вироби. Рівняни рідше стали купувати дорогий шоколад, консерви та закрутки, зазначають працівники магазину. В свою чергу касир переконує, молодь надає перевагу чомусь легкому – мюслі, йогурти, фрукти. Старше покоління старається, щоб раціон харчування був збалансований, щоб були присутні м'ясо риби та птиці. Майонези, олії, бакалія користуються сильним попитом, ну і солодощі, кава. На першу чергу я мабуть, відмітила каву. Все-таки кавова продукція, вона завжди була в попиті і вона завжди має свою популярність. Рівняни ж впевнені, так званих немодних товарів не існує. Адже, щоб бути здоровими, в організмі має бути присутня потрібна кількість вітамінів. Просто існують товари, які люди не купують через ряд інших причин – зростання цін, зниження якості чи через дефіцит. А не купую, до речі, банани. Банани дуже зросли в ціні, хоча я навпаки думала, що після свят будуть дешевші банани. Так само сухофрукти, тобто якісь продукти, які, до речі, більше на здорове харчування, вони дорожчі. Ну, тому що стараюся більш здоровіше харчуватися. Наприклад, сьогодні купляла сирок, то хотіла купити банани, але дорогі. Якщо для дітей, то от раніше купляли якісь там ці сухарики, чіпси, тепер зараз абсолютно відмовилися від нього, тому що підшлункова. Дітей часто загострюється, зараз не купляємо. Відкопчена ковбаса, тепер теж відмовилися. Саме дорожче, що у нас м'ясо, так, то перше молочні, теж обмеження є. Ну, а хліб мусиш купляти. Щось із м'яса такого, от. Ну, то чуть-чуть вже рідше стали купувати. Крім хліба і олії нічого більше не купляю. Раніше рибу, м'ясо купляла, а зараз я не можу це собі дозволити. Отож, зараз в Україні про моду на продукти майже ніхто не думає. В цей нелегкий для країни час більшість рівнян впевнена – потрібно економити, в тому числі і на продукти харчування. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного. Победителями первого фестиваля стали сразу две ленты. Одну картину выбирали члены профессионального жюри, другую – юные зрители. И вот самый волнительный момент. Семейство «Крисмас». Режиссер Карсен Рудольф, Дания. За добрую рождественскую сказку, которую поверили взрослые. Картина датского режиссера Карстена Рудольфа – это добрая рождественская история о приключениях семилетнего мальчика Хьюга. Фильм покорил сердца кинокритиков. Приоткрою вот действительно вам завесу. Фильм «Семейство Крисмас» был во всех карточках, которые мы писали по поводу. Там не на первой, может быть, позиции, но он победил практически единогласно. А вот дети отдали предпочтение работе украинских кинематографистов. Картина украинская. Производство «Трубач». «Трубач» – первая украинская семейная музыкальная комедия. Это трогательная история о том, как у 13-летнего трубача накануне важного конкурса подлые конкуренты украли композицию его собственного сочинения и выдали за свою. Что же касается эмоций от самого фестиваля, то, по словам юных членов жюри, «Next» подарил огромное количество ярких впечатлений. Сам процесс мне очень понравился. Эти три дня пролетели просто вообще незаметно. Понравились фильмы, понравились мастер-классы, понравилось общение с людьми. Все было просто отлично. Очень понравилось. Я даже хотела, чтобы всю эту оставшуюся неделю были дни с фестивалем. Потому что мне хочется, чтобы больше было, чтобы больше людей пришло, чтобы больше людей могло посмотреть кино. Спасибо. Работа окончена. Хлопушка в конце и вертикально. Подводя итоги первого кинофорума, его организаторы говорят, фестивалем остались довольны, ведь все, что задумывали, удалось реализовать. За время проведения фестиваля дети
не только Одессы, но и других городов. Это и Полтава, и Киев, и многие-многие другие города имели возможность посмотреть прекрасную программу кинофестиваля. В нее входили как зарубежные фильмы, так и фильмы отечественного производства. Я считаю, что у нас все получилось. Никто не верит почему-то в детей, не верит в детское будущее нашего кино, а мы верим. Я считаю, что есть начало положено, все равно нужно идти, понимаете, как дорогу осилит идущие. За 3 дня фестиваля его успели посетить более 2000 детей, рассказывают организаторы кинофорума. Мы очень рады, что пришло очень много детей из различных благотворительных центров. У нас были дети санатория Куяльник, дети переселенцев. Мы очень много делали показов специально для них. Детям очень понравилось вообще гулять по киностудии, увидеть что-то новое, побывать в разных локациях, опять-таки поучаствовать в мастер-классах. Я думаю, что они получили много удовольствия и придут к нам еще. Под большим впечатлением от первого фестиваля Next остались и родители, которые привели своих детей на кинофорум. Замечательный фестиваль, все нам понравилось, все замечательно организовано, хороший фестиваль. Все замечательно, все просто супер, все нравится. Второго детского кинофестиваля не придется долго ждать, рассказывают организаторы форума. Уже этим летом ко Дню защиты детей планируется провести второй Next. Организаторы обещают сделать следующий фестиваль не менее насыщенным и ярким.